Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь Почаївської ікони Божої Матері. Колись у древні часи один грецький митрополит по імені Неофіт їздив в Москву за подаянням і, повертаючись із Москви назад в свою країну, в свою землю, він загостив у місцевої помічниці Анни Гойської. Помічниця Анна з любов'ю прийняла його, заспокоїла, обдарувала новими подарунками, і він відправився далі в дорогу. Від'їжджаючи від Анни Гойської, митрополит Неофіт подарував помічниці святу ікону Матері Божої. Ця ікона знаходилася в домі Анни Гойської, і 30 років вона не давала ніяких знаків чудесної благодаті. І ось коли розпочалася Берестейська унія, і вона почала лютувати на наших землях, від святої ікони почалися точитися чудеса. Багато людей зцілялися від різних хвороб, і отримав зцілення рідний брат помічниці Анни Філіп, він був сліпий, він зцілився від сліпоти своєї. І Анна Гойська, бачачи, що ікона почала чудотворити, вона порахувала себе недостойною тримати таку святиню в своєму домі. І вона принесла її сюди, на цю святу гору, де був монастир невеличкий і жили монахи. І так почалася історія Почаївської лаври, в якій храниться до сьогодні ця свята ікона Божої Матері. Від Пресвятої Діви Марії, верніше від ікони Пресвятої Діви Марії, звершувалося багато чудес. Вона принесла інока з полону, повернула в монастир, і багато-багато інших чудес було звершено. Ну, саме велике чудо, яке створила Матір Божія на цій горі, і заради якого ми сьогодні святкуємо це свято. Це сталося в 1675 році. Тоді була укладена угода між Польщею і Туреччиною, що вони не будуть нападати один на одного. Але сталося так, що польський король Ян Собеський, він розбив турків під Хотином. І турецький султан Мухамед дуже образився на це і послав одного з своїх підлеглих, полководця Нуріддіна, з полками татарів, щоб відомстити Яну Собеському. І вони почали йти наступати на нашу землю, і на своєму шляху вони все нищили – села, міста, людей. І так вони дійшли до нашої святої обителі. І коли полчища татар наближалися до монастиря, всі люди з округи зійшлися в обитель, щоб спастися від смерті, неминучої смерті. І тут зібралися і іноки, і священники, і люди. І вони всі молилися, просили Матір Божу, щоб вона захистила їх. І ось
татарські полчища наблизилися до Почаївської гори, окружили її і три дні тримали в осаді. А іноки і люди всі молилися перед іконою Почаївської Божої Матері. І ось сьогоднішній день татари вирішили взяти обитель приступом. І іноки, і люди молилися всю ніч, і коли вранці, вже на світанку, вони співали акафіст Божої Матері і співали останній кондак «Збранної воєводі Побідітельної, який збавшися злих». І коли вони співали цей кондак, з'явилася над обителю Матір Божа в супроводі багатьох ангелів, які тримали оголені мечі. І на хмарі перед іконою, перед Пресвятою Дівою Марією стояв преподобний Іов на колінах і молився Матері Божій, щоб вона не віддала в руки нечестивих обитель, в якій він був ігуменом. Коли татари побачили це видіння, вони подумали, що це якийсь марево, призрак. І почали з луків пускати стріли в ікону Божої Матері, в ангелів. Але стріли поверталися назад і поражали тих, хто їх пускав. І вони прийшли в великий смуток, в недоумінні. Що стало? Що це за таке дивне чудо? І вони почали питати християн, полонених християн, які були у них, що це є, що це означає. І християни сказали їм, що це Божа Матір, вона хранить ікону, свою ікону в цій святій обителі, і вона хоронить через святу ікону, хоронить цю і береже святу обитель. Тоді татари, всі, хто оточив монастир, прийшли в великий страх, і вони почали тікати хто куди. І при цьому такому розгубленому бійстві вони себе топтали, один одного ногами топтали, других коні затоптали, а другі просто мечі віднімали, один одного вбивали. І так Матір Божа спасла обитель від нашествия іноплеменників. А багато із них, тих, хто оточив монастир, вони прийшли в святу обитель і стали християнами. Таке дивне чудо Матір Божа створила в древні часи в цій святій обителі. І з того часу був встановлений праздник 5 серпня, августа і 25 іюля або липня. І це свято ми святкуємо до сьогоднішнього дня. Ми прославляємо Матір Божу. Ми дякуємо преподобному Іову, який молився за нас грішних. І прославляємо ангелів, які супроводжували Пресвяту Діву Марію. І ми дякуємо Богові за те велике чудо, яке через Пресвяту Матір свою Господь створив на цьому місці. Кожна людина являється, душа людська являється обителю для Духа Святого. Тут має жити Дух Святий в душі людини. Душа людини – це священий град, град Бога Вишнього. І дуже часто нашу душу оточують лукаві демони, злі люди нас турбують і заставляють робити те, що не можна робити. І ми повинні, страсті повстають проти нас. І в такі важкі часи, коли людина чувствує в душі свою тісноту і немає в неї до кого звернутися, від кого одержати допомогу, ми повинні пам'ятати, що є Пресвята Діва Марія, до якої, якщо людина звертається щирою молитвою, Матір Божа завжди
іде на допомогу такої людини і захищає її від всякого зла, від ворогів видимих і невидимих. І сьогодні, дорогі брати і сестри, ми просимо Матір Божу, Почаївську ікону Божої Матері, щоб Матір Божа захистила нашу землю від війни, від того, що проливається кров на нашій землі, щоб сохранила нас від всякого врага і супостата, щоб не посягали ніхто на наш народ, на нашу землю, щоб ми могли жити у духовній свободі, прославляючи Бога своїм життям, своїми устами, своєю душою, своїм розумом, щоб благословіння Боже було над нами і щоб воно допомагало нам, укріпляло нас на шляху нашого земного мандрування. Кожна людина, земне життя проходить як короткий відрізок іспитів, за який вона повинна здати багато екзаменів для вічності. Щоб Матір Божа допомогла нам здати успішно всі екзамени випробування. І щоб ми в цих випробуваннях, в цих скорботах, в тіснотах не загубили своєї людяності, не загубили своєї любові до Бога і до ближнього. І що ми будемо намагатися це зберігати в собі, то Боже благословіння буде нас укріпляти, і ми благополучно все пройдемо, що би не сталося на нашому шляху. І досягнемо того вічного життя, заради якого Бог створив нас, яке чекає нас на небі, у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.